Засвіти в серцях наших, владико чоловіколюбче, нетлінне світло Твого богопізнання. Відкрий мисленні очі наші, що ми розуміли Твої євангельські проповідування. Вложи в нас і страх блажений Твої заповідей, що ми, приміши всі тілесні похоті, провадили духовне життя, думаючи і діючи все, що Тобі угодне, бо Ти єси просвічення душ і тіл наших, Христе Боже, і Тобі славу восилаємо з безначальним Твоїм Отцем і Пресвятим Благим і Животворящим Твоїм Духом, нині повсякчас і на віки вічні. Амінь. Від Луки, Святого Євангелія читання. Зійшовши з ними, він став на рівні місті, і була там велика сила його людей, і учнів вельми багато з Юдеї та з Єрусалиму, і з побережжя Тиру та Сидону. Вони прийшли послухати його і оздоровитись від своїх недух, і всі ті, що мучили нечисті духи, теж оздоровлялись. Увесь народ намагався його торкнутися, бо сила виходила з нього і усіх оздоровляла. Тоді він, зійшовши, звівши на своїх учнів очі, почав казати: «Блаженні вбогі, бо ваше царство Боже! Блаженні голодні нині, бо ви насититеся! Блаженні, що плачете нині, бо будете сміятись! Блаженні будете, коли вас ненавидітимуть люди, коли вас вилучать, коли ганьбитимуть вас, та коли викинуть, як безчесне ваше ім'я Сина Чоловічого ради, радійте того дня і веселіться, бо ваша нагорода велика в небі. Так само, бо поводилися з пророками батьки їхні».